atunci e cald mâine. Ochii nu e ten mâine. Якщо ти сумуєш, відчувай світло, і буде істем непомітна, а ти чекай мене, і сонце в очах зійде, через деякий час я повернусь додому, де все рідне і знайоме, а ти чекай мене, чекай мене. Сам Боже, якщо треба, допоможе, а ти чекай мене, чекай мене, і знай, що все буде добре, я скоро повернусь додому, а ти чекай мене.